На позачергову сесію обласної ради виносяться три питання – територіальна оборона, цивільний захист та зміни до бюджету. Перед ухваленням рішення про територіальну оборону на 2022-2024 роки виступає начальник штабу Хмельницької бригади територіальної оборони Валентин Бігус. В Хмельницькій області розташована бригада територіальної оборони, в складі якої знаходиться управління, і чотири окремих батальйони територіальної оборони. Управління бригади і один батальйон знаходяться в місті, і по одному батальйону, відповідно, в кожному районі. Для того, щоб функціонували наші частини і підрозділи, необхідно привести до відповідної можливості структури, які виділені нам на розміщення. Це вже було об'явлено в програмі, це і кімнати зберігання зброї, це і кімнати чергових. Депутати обласної ради просять Валентина Бігуса провести роз'яснення для голів територіальних громад щодо територіальної оборони. Перше за все, це комунікувати з підрозділами територіальної оборони, з їх керівниками в своїх районах, загалом в області. Допомогти розташуватися, я вже про це казав на попередньому засіданні. І якщо є, скажімо так, патріотично налаштовані люди, залучитися до лав територіальної оборони в складі резерву. За програму територіальної оборони голосує 47 депутатів. Перед розглядом програми цивільного захисту доповідає начальник обласного управління цивільного захисту Володимир Панасюк. Ми пропонуємо внести наступні зміни в розділ 2 програми – це заходи для забезпечення функціонування сховища. Доповнити розділ 8 – заходи щодо утримання фонду захисних споруд області в готовності до використання за призначенням. За цивільний захист голосує 46 депутатів. Останнє питання порядку денного – зміни до бюджету. Із резервного фонду обласної ради взяли 4,8 мільйонів гривень на територіальну оборону та цивільний захист населення. З них на територіальну оборону витратили 2,9 мільйонів гривень, на цивільний захист населення – 1,9 мільйонів гривень. За рішення голосує 46 депутатів. Голова бюджетної комісії Руслан Лещишин каже, знайти кошти була змога, бо наприкінці минулого року депутати ухвалили базовий бюджет, в резерві якого були передбачені кошти на випадок надзвичайних ситуацій. Обласна рада завжди резервує на випадки різних ситуацій. Обласна рада завжди направляє в резервний фонд, завжди є гроші. Тим більше, що гроші ще є, так як ми не розподіляли капітальні видатки. На пленарному засіданні також виступають голови місцевих рад. Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посідко просить депутатів обласної ради звернути увагу на політичну кризу в місті. Каже, конфлікти між фракціями перешкоджають фінансуванню територіальної оборони в районному центрі. Через певну таку бездіяльність депутатів ми до цього часу не прийняли відповідний бюджет, і цим самим ми не змогли профінансувати програму підтримки наших військових частин. Батальйон тероборони Хмельницького району буде дислокуватись у Старокостянтинові, каже голова районної ради Олександр Чорнієвич. У нас є співпраця з керівником бригади, з керівниками військових частин, командирами батальйонів. Ми ведемо кожен тиждень діалоги, щоб розуміти координацію сил і засобів. Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк каже, наразі управлінню тероборони надали приміщення у Хмельницькому. На базі одних з підрозділів територіальної оборони, зокрема в місті Хмельницькому, на базі 7-го училища, також будуть облаштовані необхідні кімнати для зберігання зброї. Депутатка обласної ради від Європейської солідарності Аліна Коваль каже, піднімати питання про територіальну оборону депутати мали ще в тому році. На те була відповідь, що ми працюємо. Але ви знаєте, на сьогоднішній день відповідь така сама. Ми працюємо, ми передбачили, ми організували, ми забезпечили. Насправді, от по факту, та те, що ми бачили усі, у наших містечках і селах не відбувається нічого. Депутатка говорить, однією з проблем є недостатня поінформованість населення області. Як чинити, якщо буде війна? Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.